Як же вилікувати Міністерство охорони здоров'я та що буде далі з реформою медицини, давайте запитаємо у Ірини Сисоєнко, медичного юриста і політика, яка намагається зробити медицину в Україні цивілізованою. Пані Ірино, я дякую вам, що ви знайшли час і завітали до нашої студії. Ну, давайте почнімо з ситуації з екстреною медициною у Львові, ну, і взагалі в Україні. От чому люди змушені протестувати лише для того, щоб отримати ті мінімальні кошти, які держава їм зараз платить? Чому так? І чи насправді держава не може платити більше зараз лікарям? Держава зобов'язана оплачувати працю тих, хто щохвилини рятує життя кожного з нас. І ми всі знаємо, що в Україні є три служби порятунку. Це пожежники, це поліція і це екстрена медична допомога. Так ось, саме екстрена медична допомога працівники одержують заробітну плату в 2 рази нижче, ніж одержують поліцейські і ніж одержують пожежники. Чому? Чому саме так? Чому в Україні найнижчі зарплати у тих, хто постійно займається тим, що всупереч навіть і жертвуючи своїм життям, виїжджають на виклики за номером 103. Також хочу сказати про те, що така ситуація призводить до того, що вже є областя в Україні, наприклад, Миколаївська область, Чернівецька область, де на 30% не вистачає кількості водіїв бригади екстреної медичної допомоги. Тобто, по суті, ми бачимо, що відбулася в цьому році добра ініціатива президента, коли за кошти фонду були поставлені нові машини швидкої допомоги. Це те, що ніколи не було за державні кошти останні 4 роки, але ці машини будуть стояти пусті, тому що не буде кому там працювати і їздити на них. Ну, ось така низька зарплата, вона ж викликає наступну дуже болючу проблему для української медицини. Це еміграція трудова. Так, у нас же дійсно є і області, і районні лікарні, де просто немає лікарів. Люди їдуть за кордон, зрозуміло, для чого. Для того, щоб заробити якусь гідні гроші порівняно з Україною. От які політичні кроки потрібні на сьогоднішній день, щоб зупинити цю ганебну практику для України? На цьому тижні відбулася гарна ініціатива президента України, що формується державна програма по поверненню українців із-за кордону назад на Україну. І я вважаю, що зараз і у президента, і у уряду є шанс поки що зберегти тих, хто зараз активно іммігрує за кордон. Це якраз працівники екстреної медичної допомоги. І питання підняття заробітних плат може стати якраз у тим єдиним, по суті, порятунком служби екстреної допомоги. Тому що інакше, я впевнена, що вже через рік і президент, і уряд будуть думати про те, як приймати державну програму і якими механізмами повертати назад в Україну лікарів, фельдшерів, водіїв. І ще думати про те, що, можливо, потрібно думати і про приїзд іноземних медиків, тому що в Україні не буде кому працювати. Не буде кому лікувати. Ну, добре, а що ми бачимо на сьогоднішній день? Хоч, бодай, якісь кроки уряд робить у цьому напрямку? Бюджет наступного року ви аналізували у медичній, ну, з медичної точки зору? Чи достатньо там коштів, щоб хоча б не виникало гострих проблем з виплатою зарплат? Мені дуже прикро констатувати те, що той закон, який ми прийняли в парламенті 8-го скликання, в форматі того, що на медицину, на програму державних гарантій має бути передбачено в бюджеті не менше, ніж 5% від ВВП, але цих коштів немає. Тобто, знову 2,9% від ВВП – це кошти на медицину, знову за остаточним принципом. І хочу сказати, що, на жаль, наступний рік в питаннях державної і комунальної медицини він буде неймовірно складний, він буде неймовірно важкий, тому що буде перехід на нову організаційно-правову форму медичних закладів, районних, обласних, міських лікарень. І буде певний хаос відбуватись, тому що уряд не підготував фінансову модель госпітальної ланки, уряд не підготував модель управління для закладів охорони здоров'я комунальної державної форми власності. І тому буде певний хаос, який вже в наступному році стане. Про другий етап медичної реформи, який має розпочатися з 1 квітня, про який вже заявила Зоряна Скалецька. Так, з 1 квітня, але ті тарифи, які закладаються з 1 квітня на оплату тих самих інсультів, інфарктів, те, що задекларовано урядом, то вони не покривають тих потреб, які потрібні. І, по суті, кошти, які будуть виділятись на закупівлю цих послуг, вони не будуть тими коштами, які потрібні будуть для лікарень, щоб справді повністю оплатити і лікарські засоби, і заробітну плату, і комунальні послуги, все те, що сьогодні перекладається
покладено на безпосереднє таке державне фінансування. І ми зараз можемо прогнозувати, що з 1 квітня вся ця реформа може і забуксувати, в принципі. Знаєте, я впевнена в тому, що наступний рік він буде неймовірно важкий, складний в питаннях державної і комунальної медицини. Саму ситуацію у Міністерстві охорони здоров'я, як ви оцінюєте? Чому так багато скандалів? Да? Вони постійно на слуху, чи я не розповідав, що щотижня щось новеньке, новеньке, новеньке. То звільнення, то не такі призначення. Це нормальний процес для першого періоду роботи, а далі все буде, ну, як це устаканиться, як то говорять у народі. Чи все ж таки ми маємо велику проблему з міністерством? Знаєте, перебуваючи в політиці, я вже, мабуть, бачу третього міністра охорони здоров'я на цій посаді. Хочу сказати одне, що будь-яка людина, яка приходить на цю посаду, вона має розуміти, що це не її власність Міністерства охорони здоров'я. Це менеджер, який приходить управляти галузю, і менеджер, який не має права на певні власні амбіції, на якісь там хтось подобається, комусь хтось не подобається, тому що ти приходиш управляти галузю, від якої залежить життя людей. І питання зменшення смертності задекларовано урядом як основна ініціатива на наступний рік, і якраз міністр охорони здоров'я має стати тією людиною, яка безпосередньо на своїх плечах буде захищати і кожного лікаря, і кожного пацієнта. Лише тоді справді ця задача буде реалізована. А ті, хто мають особисті амбіції, особисті певні емоції, будуть програвати. Ну що я тут можу додати, що я б на місці чиновників та урядовців прислухався б до останніх слів, адже на моє питання відповідала Ірина Сисоєнко, дуже досвідчений медичний юрист, політик і колишній заступник голови парламентського комітету з охорони здоров'я. Дякую вам за цю розмову.